Нещодавно мережу інтернет підірвав жахливий ролик російського магістра магії вуду. На очах журналістів чаклун відрізав голову живому півневі. Це ідіотичне дикунство стало частиною окультного ритуалу, метою якого було вбивство президента України та інших урядовців, які, на думку мага, заважають Москві присвоїти територію нашої країни. Звучить фантастично, та в ефективність вирішення проблем за допомогою темних сил всерйоз вірять і вітчизняні політики. А чемпіоном із використання магії експерти називають екс-президента Януковича. Пристрасть до темних сил нібито набожного християнина Віктора Януковича вражала навіть людей з його найближчого оточення. Ще до обрання на посаду президента він регулярно літав до Росії спілкуватися з алтайськими шаманами. Згідно з офіційною версією, Янукович нібито лікував хворе коліно. У засобах масової інформації тоді кепкували, що для цього він винаймав на Алтаї цілих 22 будиночки, два з яких призначалися для молодих дівчат з його супроводу. Знайшли листок розселення. Ну і там було, там Янукович, Янукович охрана, Янукович дівушки. Завжди під час всіх виборчих поїздок то, що за ним везли два мікроавтобуси дівушок, як правило, з Донецька, перевірених, проконтрольованих, інших він боявся. Найближче оточення майбутнього президента бачило дивні зміни в його поведінці після прийомів у російських шаманів. Як стверджує його тодішній соратник Тарас Чорновіл, до чаклунів заходив один Янукович, а виходив зовсім інший. Переконаний, що увесь західний світ – то суцільне зло, США та НАТО – найлютіші вороги, а Росія – ліпший товариш України. Після цієї зустрічі там мракобесія американського імперіалізму, агресивний блок НАТО, який хоче унічтожити Україну, врагує і там хоче воювати проти дружественного братського російського народу. Все. Все. Як з'ясувалося згодом, алтайські шамани були агентами ФСБ і виконували завдання Кремля, втовкмачували Януковичу потрібні передбачення, аби схилити до зради українських інтересів. Впливали на нього з боку російських спецслужб. Шамани діставали відповідні інструкції і говорили йому те, що треба, борони Боже, з НАТО не співпрацюють, вони твою ауру забруднюють. Готуючи цей випуск, ми опитали безліч експертів. І всі вони в один голос переконують. Теперішні можновладці цікавляться чаклунством не менше, ніж попередня влада. Причому роблять це навіть ті, хто не до кінця вірить у силу магії. Адже ставки у політичній боротьбі настільки високі, що можновладці не гребують жодними способами досягти бажаної мети. Навіть звертаються до сатаністів або й самі закладають душу дияволу. А раптом і справді допоможе. Щоб перевірити, чи справді політичні діячі так схиблені на магії, ми спеціально завітали до Верховної Ради України. І перші депутати, яких ми зустріли, відверто зізналися, що вірять у допомогу потойбічних сил. Я не можу в деякі речі не вірити, оскільки на перші особи держави практикують співпрацю з подібними людьми, і це було завжди. Провидці різні, там екстрасенси, завжди біля них знаходять собі роботу. Завжди є якийсь консультант, який скаже, в цей день не можна там ходити на вибори, в той день не можна там щось робити. Інші політики також підтвердили, що більшість їхніх колег користуються послугами магів та чаклунів. Їм вони готові платити сотні тисяч доларів, аби ті допомогли виграти чергові вибори. Ми реально витрачали величезні гроші. А є така думка, а просяк випадок, так, а не буде зайвим.